П'ятий сервісний центр МВС нового зразка запрацював у Закарпатті і другий за час війни. Цього разу по-сучасному обладнали приміщення у селі Клячаново Мукачівської територіальної громади. Відтепер якісні державні послуги доступні для закарпатців та вимушених гостей краю, яких тільки на Мукачівщині понад 24 тисячі. Гарно, чисто, просторо, світло головне. Гарно, бистро. Я був на обміні прав, все супер, швидко. Все якісно, гарний сервіс. Добре, що так робиться. Сучасно в онлайн-черзі. Все супер. Мені дуже подобається нова атмосфера. Все дуже добре. Так, як воно би мало би бути в усіх цивілізованих країнах на першу реєстрацію. Тобто під нульове мито ми робимо реєстрацію автівки. Ненавмисне сюди попав, і тому ситуація так склалася, що була можливість замінити права, посвідчення водія. І приємно був вражений тією атмосферою, яку панує тут, селенці з Харкова. І при такій можливості, я думаю, що це в Харкові зараз набагато складніше зробити, а от така можливість і нагода з'явилася і записався. Швидко, якісно, дуже вдячний працівникам сервісного центру за ті послуги, які вони сьогодні надають. Приємне спілкування, приємні люди і дуже зручне місце. Локацію обрали не випадково. Зручна логістика, близькість до кордонів, а також саме приміщення просторе, створені умови для безбар'єрного пересування, подбали і про зону очікування та дитячий куточок. Крім того, місць для паркування вдосталь. На території одночасно можуть перебувати понад півсотні автівок. Для зручності тут розміщений термінал електронної черги, талон якої можна взяти безпосередньо в приміщенні. Одним словом, усе, аби люди зручно і комфортно отримували послуги. Надаємо послуги по реєстрації, перереєстрації, видачі та обміну посвідчень водія, допуски на перевезення небезпечних вантажів. Я і мій колектив будемо надалі впроваджувати все для покращення обслуговування населення нашого рідного Закарпаття. Наразі семеро висококваліфікованих співробітників надають майже 200 адміністративних послуг за принципом екстериторіальності. У планах розширення штату, адже навантаження на одного адміністратора значно зросло через нульове розмитнення авто. Змінений і робочий графік сервісних центрів. Тепер працюють з понеділка по суботу. Ще 14 березня ми відкрили 67 сервісних центрів по всій території України. Зараз працює 132 сервісних центри по 22 областям. Зараз ми надаємо повний спектр послуг. Спочатку відновлення роботи ми надали 260 чи 270 тисяч послуг громадянам. Ми робимо великі зміни до нормативно-правових актів. Ми надали можливість нашим громадянам керувати вантажним транспортом з категорією «Б». Тобто це було за дорученням уряду для відновлення логістичної спроможності держави. Ми зробили обмін посвідчення водія без довідки, без медичної довідки, що спростило цю процедуру. Оновлений Закарпатський сервісний центр презентували урочисто. Заступник міністра внутрішніх справ України, представники головного і регіонального центрів та обласної влади. До цього приміщення сервісний центр знаходився в зовсім іншому приміщенні, які не відповідали відповідним умовам для праці наших державних службовців, для громадян, які приходили отримувати послуги, можна сказати, не відповідали цієї концепції сервісності. А ми говоримо, що гідність людини, авторитет держави – це якраз оцей синонім взаємодії між громадянином і державою. Тому ми прагнемо, щоб наші послуги були якісними і людина, яка прийшла до нас, була задоволена. Стабільна і якісна робота сервісних центрів – такий головний принцип державної політики у сфері надання адміністративних послуг, озвучив Богдан Драп'ятий. Каже, один з векторів – переведення послуг в онлайн-площину. Концептуально наразі працюють над відокремленням експертного огляду від сервісних центрів. Це дозволить реєструвати та здійснювати інші операції з авто через портал «Дія».